Ірина Констанкевич, народний депутат, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, вже з нами. Вітаємо. Вітаю, студія. Доброго ранку. Дуже позитивно, що Міжнародний суд ООН справді більшістю голосів схвалив рішення 32 країн світу долучитися до позову України. Звісно, там є певні винятки, за виключенням Угорщини, наприклад. Але в цілому весь демократичний світ, Велика Британія, Австралія, Канада, без США, щоправда, вони долучилися до цього процесу. Зокрема, як ви оцінюєте взагалі роботу суду при ООН і, головне, конкретні результати, коли можна вже очікувати? Перше, я хочу сказати, що справді ми чекали і чекаємо від міжнародної спільноти, і, зокрема, від провідних міжнародних організацій, такі як ООН, Червоний Хрест, більш серйозної допомоги Україні. І ми очікували, що ця допомога буде з першого дня, відтоді, коли ставилися ці трагічні події. На жаль, я підтримую заяву і президента, і багатьох інших людей, які говорять про те, що ми маємо від цих інституцій нульову підтримку. Що я вважаю потрібно зараз робити? Не дивлячись на те, що ось нещодавно опублікована заява заступника генерального секретаря ООН пана Гріфіца, який сказав, що вони вже мають розуміння, як ліквідовувати наслідки цього лиха, яке сталося в Україні, але не дивлячись на те, що прозвучала заява про триетапну роботу, не прозвучало головне, не визначені, хто ж є, власне, тим злочинцем, не названа Росія, як та країна-агресор, яка вчинила цей геноцид і екоцид, не названа сама суть злочину і не окреслені поняття покарання. Тому я вважаю, що наразі потрібно більш чітка і послідовна позиція з боку ООН, і ми на неї дуже розраховуємо. До речі, це особливо контрастує із тим, що із тими заявами, які зробила парламентська асамблея Ради Європи. От порівняйте, ООН чекало кілька днів перед тим, власне, відтоді, коли сказали, як вони реагують на прорив Каховської гідроелектростанції, дамби. Тоді, як ПАРЄ в перший же ранок відразу опублікували заяву за підписом президента, генерального секретаря, голови комітету закордонних справ, де чітко були вказані, що призвідцем цієї катастрофи є Росія, що це наслідок війни і що має понести Росія за такі вчинені дії щодо України. Тобто названий був міжнародний трибунал, були названі конкретні дії, як ліквідовувати наслідки цієї катастрофи. І оцей контраст на те, що не робить ООН, і те, що робить ПАРЄ, повинні бути сигналом, маркером того, як потрібно працювати таким інституціям, в яких в статуті записані їхні дії, як на випадок ось такої технокатастрофи, вчиненої Росією, і, власне, що треба робити з наслідками цієї катастрофи. Але в їхньому статуті записані ті дії, що і Росія може до них звернутися, і Росія анонсувала це звернення. Цікаво, до речі, чи відбулося воно до МКС, до Міжнародного суду ООН, і екстрене засідання Радбезу ООН, в якому знаходиться Росія, теж не дало результату, хоча було скликано Україною абсолютно відразу, тобто реакція була миттєва. Тобто статут – це те, що дозволяє діяти однаково і країні, яку руйнує, і країні, яка руйнує. Виходить так, пані Ірино. Я хочу сказати, що я не здивована ось таким рішенням. І, власне, для мене є пояснення у тому, що ООН уже давно наповнена тими людьми, які працюють або відкрито, або напіввідкрито на Росію. Ні для кого не є секретом те, що в секретаріаті ООН працює
понад 400 працівників росіян. І зрозуміло, що вони працюють на ту країну, яка їх делегувала на цю роботу. Відкрито є інформація і про різні форми комунікації, колаборації російських агентів і агентів певних ФСБшних структур в ООН. Тому, власне, вони все роблять, і це дуже помітно, як на медійному рівні. Ви подивіться, скільки, яка потужна робота в цьому плані здійснюється російською медійною службою ООН та іншими структурами, щоб, власне, прокачати західне суспільство на предмет того, що, власне, стоїть за цією катастрофою. І оця, мені здається, медійна робота, пропаганда, вона, показала результати. От суспільство не прореагувало так, якби мало прореагувати на цю катастрофу. І, власне, підтвердженням цього є дуже цікава публікація, яка з'явилася в The Guardian 10 чи 11 червня Пітера Померанцева, який аналізує причини ось такої нульової реакції західного світу на те, що відбувається в Україні. Він аналізує цю катастрофу як глобально в межах усієї планети. Маємо прощатися, пані Ірино. Це тема насправді дуже важлива, але для окремої дискусії. Тут детально варто розбирати статті всі в іноземній пресі, акценти, як вони розставляються. Ірина Констанкевич, народна депутатка, перша заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була в нашому ефірі.